Вітаю! В ефірі новини на Відкритому, в студії Олександра Філь. І про події середи від журналістів телеканалу «Відкритий» дивіться просто зараз. Ще 3 тижні карантину. Урядовці подовжили термін ізоляції українців до 11 травня. Таке рішення ухвалили на засіданні Кабміну. Матеріальна допомога найбільш вразливим верствам населення, пільги для ФОПів та гроші для нянь, родин медиків, поліціянтів і рятувальників. У Дніпрі пройшла чергова сесія міськради. 13 мільйонів для майже 500 лікарів. Таку суму виділили з обласного бюджету на доплати медикам, які лікують хворих на COVID-19. Квітучі абрикоси і вишні, ніжні магнолії і рожеві сакури. Весна вступає в свої права і просто на очах перетворює Дніпро на місто-сад. Про це та інше більш детально. Карантин продовжили до 11 травня, але без пом'якшень. Таке рішення ухвалили на засіданні Кабміну. Урядовці спиралися на інформацію аналітиків Академії наук і МОЗу. Їхні дані свідчать, пік захворюваності в Україні очікується на початку травня. Про це заявив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. За його словами, в уряду є чіткий план поступового виходу з карантину. В ньому 5 етапів. День К, тобто день кінця карантину, 12 травня. Але для старту виходу з карантину та послаблення обмежень потрібні 2 умови. Початок реалізації нашого плану зможемо запустити за умови сприятливої епідеміологічної ситуації. Основні умови настання цього, скажімо, першого дня, який буде символізувати початок виходу з карантину, це має бути як мінімум протягом 10 днів відсоток виявлених випадків захворювання в країні мав би не змінюватись, мав би коливатись в межах плюс-мінус 5%, не більше. Друга умова – лікарні, заповнені пацієнтами з COVID, мали менше, ніж на 50%. 57 випадків за добу. Настільки збільшилася в Дніпропетровській області кількість зареєстрованих випадків COVID-19. Серед недужих – переважно жителі Дніпра та Підгородного. Зокрема, 20 захворілих підгороднян контактували з мешканцями Першотравенська, в яких виявили інфекцію. Зараз в області 179 лабораторно підтверджених випадків коронавірусної інфекції. 9 людей вже одужали. 13 мільйонів для майже 500 лікарів. Таку суму виділили з обласного бюджету Дніпропетровщини на заохочення та страхування медиків, які перебувають зараз на передовій боротьби з коронавірусом. 21 лікарня Дніпра отримає майже 5 мільйонів гривень. На рахунки Криворізької інфекційної лікарні номер 1 надійде майже 4 мільйони і стільки ж одержить обласний центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. Три лечебных учреждения сейчас подало нам свои данные об участии врачей в непосредственной работе этой. В общей сложности это 483 врача. На сумму доплат этим врачам сейчас у нас отправлено 13 миллионов гривен. В ближайшие дни вот эту доплату областного бюджета медики, все, которые их подали, они получат. Депутат-сепаратист. На Дніпропетровщині СБУ викрила депутата селищної ради, який поширював сепаратистські матеріали в інтернеті. За даними слідства, чоловік на своїх сторінках у соцмережах, в тому числі і заборонених в Україні, популяризував терористичні організації ЛДНР. Також він поширював неправдиву інформацію, що дискредитувала українське військо, зокрема учасників операції Об'єднаних сил та правоохоронні органи. Агітатор використовував матеріали пропагандистських російських сайтів та незаконних збройних формувань. Поліція провела в депутата обшуки та вилучила комп'ютерну техніку з інформацією, що підтверджує його незаконну діяльність. ДСНСники продовжують гасити лісові пожежі в зоні відчуження. Наразі підрозділи ДСНС працюють на території 4 лісництв. Основні зусилля спрямовані на локалізацію осередків тління пеньків, залишків деревини та торф'яника. Крім того, за допомогою важкої техніки облаштовують протипожежні розриви та мінералізовані смуги. Працює там і зведений загін Дніпропетровщини. На допомогу колегам наш регіон направив найбільшу команду – 149 рятувальників та 41 одиницю техніки.
У ДСНС кажуть, загрози об'єкту укриття, сховищу радіаційних відходів та іншим критичним об'єктам зони відчуження немає. Людина загинула, авто розтрощене. Жахлива дорожньо-транспортна пригода сталася під Дніпром. На трасі поблизу Новомосковська зіткнулися «Славута» і «Хонда». В результаті аварії ЗАЗ перекинувся на дах. 48-річний пасажир автівки загинув на місці, а водія госпіталізували до районної лікарні Новомосковська. Кермувальник іншої машини не постраждав. «Тойота» влетіла у стовп, пасажирів викинуло з машини. Як розповіли очевидці, автівка на великій швидкості рухалася по Калиновій у бік Слобожанського проспекту. На перехресті з вулицею Образцова водій не впорався з керуванням і врізався у стовп біля магазину. Від удару передню частину машини практично зім'яло, в неї відлетіло переднє праве колесо. На місці аварії працювали лікарі, рятувальники та поліція. Двох чоловіків ушпиталили. Деталі ДТП з'ясовує слідчий. Впав з мотоциклу. На Слобожанському проспекті сталася аварія з мотоциклістом. Водій двоколісного не втримав кермо і злетів з транспортного засобу. Через велику швидкість руху чоловіка після ДТП протягло кілька десятків метрів по дорозі. Голосували на свіжому повітрі. Вже друга поспіль сесія Дніпровської міськради пройшла на подвір'ї. Депутати в масках та рукавичках, а на порядку денному – низка важливих питань. Протидія коронавірусу, пільги для ФОПів, матеріальна допомога найбільш вразливим верствам населення. Крім того, депутати підтримали програму «Муніципальна няня». Кошти спрямують на оплату послуг нянь для родин медиків і правоохоронців, які через карантин не мають на кого лишити дітей. Подробиці далі у сюжеті. Конструктивні і єдині, як ніколи, були депутати Дніпровської міськради на 56-й черговій сесії. Найперше, що зробили – виділили кошти на матеріальну допомогу родинам, яких виховують дітей з інвалідністю віком до 18 років. А також фінансово підтримали дитячі будинки сімейного типу, малозабезпечені, багатодітні і прийомні сім'ї. Одностайно депутатський корпус проголосував і за програму «Муніципальна няня». Її кошторис – 9 мільйонів гривень. Це гроші для родин медиків, ДСНСників та поліцейських. Це 266 сімей, 240 сімей медиків і 26 сімей сотрудников национальной полиции, которые нуждаются в материальном вспомоществовании для того, чтобы нанять нянь для своих детей, которые сидят в условиях карантина, поскольку детские садики закрыты. На сесії проголосували і за низку рішень, що мають підтримати тих, хто перебував на передовій боротьби з COVID-19. Зокрема, для лікарні номер 8 придбають 300 нових ліжок для пацієнтів. Її зараз перепрофілюють для лікування хворих на коронавірус. А працівників моргів та обласного бюро судмедекспертизи отримують понад півсотні комплектів засобів індивідуального захисту. Це спеціальні окуляри та маски-респіратори. Серед важливих рішень, які ухвалив депутатський корпус, стали і податкові пільги для малого і середнього бізнесу Дніпра. Вони діятимуть з 1 травня по 1 червня поточного року. Нами було прийнято рішення для першої групи в період з 1 мая до 1 іюня ставку єдиного налогу прийняти 0. Для другої групи уменьшити її в 2 рази. Те потери бюджета, которые в связи с этим понесет город, вот, они для нас достаточно небольшие, поэтому я считаю, о том, что нужно поддержать малый и средний бизнес. Одне з передостанніх рішень на черговій сесії міськради – питання розширення переліку нерухомості для приватизації. Його поповнили 8 нежитлових об'єктів, що перебувають у комунальній власності. Загальна площа приміщень – понад 700 квадратних метрів. Вже незабаром їх виставлять на аукціон. В'ячеслав Куліш, Олександр Вернегоров, Open News, телеканал «Відкритий». Зупиночні вандали. У Дніпрі через карантин людей на вулицях поменшало, натомість активізувались вандали, кажуть в департаменті транспорту міськради. Вони обклеюють та розмальовують зупинки громадського транспорту. Тож комунальникам доводиться не просто прибирати та дезінфікувати комплекси, а ще й очищувати їх від творчості місцевих, так би мовити, художників. Як прибирають дніпровські зупинки та скільки це коштує, знають журналісти «Відкритого».
Олександр – клінінг-менеджер. Він вже 2 роки відповідає за чистоту дніпровських зупинок. Щодня чоловік прибирає з десяток павільйонів. Спершу миє водою скляні стіни, сидіння та елементи конструкцій, а потім обробляє все спеціальним дезінфікуючим розчином – вимоги сьогодення. Щоб просто помити одну зупинку, треба кілька хвилин. Якщо вона уся розмальована та в написах, справа затягується. Сложність в основному тільки в нанесених надписах і наклеєних наклейках. Нанести на рисунок дуже просто, пару взмахів рукою, і потім кілька чоловік відтирають ці надписи в течение 15 хвилин, а то і більше. На комунальному підприємстві, кажуть, зупиночні комплекси прибирають раз на місяць. Однак не поодинокі випадки, коли доводиться повертатися і наводити чистоту вже за кілька днів. Бо поки переважна більшість городян сидить вдома на карантині, зупиночні вандали псують майно громади, додаючи роботи комунальникам. На сидіння стають ногами, розливають кави, саму зупинку абсолютно всю розривсовують, не доволі часто і обрисовують сайтами з рекламою наркотичних речовин. Комунальне підприємство відслідковує і здійснює помиття. Прибирання однієї зупинки в середньому обходиться у майже 500 гривень. Якщо ж вона вся розфарбована та ще й в наліпках, собівартість робіт зростає. Тож вандалам буде не переливки, коли спіймають на гарячому, кажуть в транспортному департаменті. За неповнолітніх доведеться відповідати батькам. Суми штрафів чималенькі. Тих вандалів, яких ми піймаємо, ми будемо змушені на них звернутися з громадянським позовом та стягнути, окрім штрафу за адміністративну відповідальність, ще і відповідно до громадянського позову від 1000 до 10 тисяч гривень за ті роботи, які були виконані клінінговими компаніями. Сьогодні у Дніпрі майже 600 зупинок громадського транспорту. З них 118 нових – жовтих. Незабаром з'являться ще 4 нові павільйони для очікування транспорту. Марія Бондар, Андрій Лата, Open News, телеканал «Відкритий». По путі. У Дніпрі працює новий сервіс, який полегшує життя водіям і пасажирам. Зручний електронний додаток створила креативна команда із Запоріжжя. Кажуть, через карантин в багатьох українських містах обмежили рух громадського транспорту, тож вони прагнули допомогти людям знайти шлях до роботи, додому або ще в якихось справах. Користуватися додатком можуть всі охочі. Для цього треба просто зареєструватися через смартфон або на офіційному сайті. За підказками зробити все дуже просто. Вартість проїзду символічна, а для працівників медзакладів проїзд взагалі безкоштовний. Відзначимо, цей проєкт дійшов до фіналу всеукраїнського конкурсу «Hack Corona in Ukraine». Його ініціювало Міністерство цифрової трансформації України. Мета – полегшити життя пересічних українців та бізнесу під час пандемії коронавірусу. Загалом організатори отримали майже 1000 ідей. Переможців оголосять вже цієї п'ятниці. Ідея, в принципі, вже давно була. Проект був такий в полуробочому стані. Але коли вся ця ситуація з карантином, з вірусом, она показала проблемы общественного транспорта. Мы поняли, что наш сервис может быть полезный, активизировались, там, работали без сна, без отдыха в течение нескольких недель, ну, чтобы доработать функционал. До кожного столу. Виробництво хліба, не дивлячись на карантин, продовжує працювати. Безперервний цикл роботи у Дніпровського хлібзаводу номер 10. Понад 170 тисяч хлібин він постачає щодня у крамниці регіону та ще до 3 сусідніх областей. Щоправда, коли люди масово скуповували харчі, виробництво йшло вгору. Тепер, коли споживачі здебільшого сидять вдома, попит знизився. Деталі в нашому сюжеті. Запах випічки теплий і ніжний. Вдихаючи його, відчуваєш смак життя. Така атмосфера панує на 10-му Дніпровському хлібзаводі. Через карантин роботу він не припинив. Навпаки, працює в посиленому режимі. А ми забезпечуємо хлібом регіони і Дніпропетровська, близлежащі, Запорожжя, Кіровоград, Донецьке направлення.
Поэтому для нас карантин, он не стал чем-то таким необычным или ситуация, которая для нас бы была совершенно новая. Хлеб до сих пор является тем продуктом, который дает гарантию безопасности народа. Відповідно до карантинних вимог, доступ до підприємства обмежений. Приміщення дезінфікують, а працівників забезпечують засобами індивідуального захисту. Перед початком зміни і обов'язковий скринінг температури тіла. Кажуть, продовольча безпека понад усе. Для хлібозавода ми заказали безконтактні змірителі температури, які зараз використовуються на адміністративній і робочій проходной. То есть каждый человек, который попадает на территорию завода, будет протестирован на наличие повышенной температуры. Если у нашего сотрудника будет обнаружена повышенная температура, он не будет допущен к работе. Продукцію одягають у харчову плівку. Щільна упаковка – це ще один рівень захисту. А замість дерев'яних лотків – пластикові. Вони краще піддаються санітарній обробці. Водії, які доставляють хліб, також дотримуються санітарних вимог. Екіпіровані за правилами – спецодяг, маска, рукавички і з собою дезінфектор. І на етапі продажу буханців правила безпеки незмінні. Продавці у кіосках, у рукавичках та мають видати покупцю додатковий пакет. Щодня до столу мешканців Дніпропетровщини та навколишніх областей підприємство постачає до 170 тисяч хлібин. Карантин карантином, а свіжий хліб на столі має бути. Вікторія Вахрушина, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий». Туалетний папір у вигляді торту – це креативна вигадка кондитерів з Дортмунда, містечка, що в Німеччині. Робити торти, схожі на туалетний папір, почали у березні, коли на нього був підвищений попит. Ідею підхопили і в Україні. Майстриня з Запоріжжя Юлія Антонова зробила власну версію десерту. Про карантинний креатив – далі у сюжеті. Щойно у крамницях Німеччини та Америки почали шаленими темпами скуповувати туалетний папір, місцеві кондитери вирішили не пасти задніх і запропонували своїм клієнтам популярний товар у вигляді торту. Кондитер Тім Кортум з Дортмунда, містечка у Німеччині, під час коронавірусної паніки у березні продавав щодня по 200 тортів, схожих на рулон туалетного паперу. Ідея сподобалася і українці Юлії Антоновій. Кондитерка з Запоріжжя створила свій варіант десерту. Ця ідея не нова. Це не моя ідея, я її побачила, підгледіла у кондитерів Нью-Йорку, коли дивилася про посилення карантинних заходів у Сполучених Штатах. І коли в нас посилювали вже карантинні заходи 6 квітня в Запоріжжі, то я зробила, аби трошки підняти настрій. Торти, схожі на туалетний папір, декоровані однаково, але всередині, каже кондитерка, різноманітні. Варіантів начинок та бісквітів – безліч. Всередині він може бути абсолютно різний на будь-який смак. Я обрала для себе шоколадний бісквіт і крем-чіз. Також я його робила ще й з вишнями. Можна його робити і з білим бісквітом, звичайним, класичним. Можна його робити з будь-яким абсолютно, хоч то будь бісквіт королеви Вікторії, чи то буде червоний бархат, або шпинат, абсолютно будь-який можна зробити. І сама фішка лише в декоруванні. Вирізала і тепер за допомогою спеціального інструменту зробимо текстуру. Просто прокочую. Кріпимо. Збоку за допомогою пензлика та водички. Свої оригінальні торти Юлія дарує друзям. Щоправда, коли у магазинах ажіотаж на туалетний папір вщух, виготовляти їх стало менше. Найближчим часом планує створити ще один оригінальний кондитерський витвір, який підказав карантин – торт у вигляді коронавірусу. Юлія Демченко, Борис Єфімов, Open News, телеканал «Відкритий». Рожевий рай. Поки ми на карантині, весна набирає обертів. Дніпро поволі перетворюється на місто-сад. У дворах квітують абрикоси і вишні, у парках – ніжні магнолії. А алея поблизу Дніпровського національного університету залізничного транспорту просякнута солодким ароматом квітучих сакур. Зазвичай біля них фотографуються тисячі дніпрян та гости міста. Цьогоріч через карантинні обмеження тут порожньо і вхід на алею обмежений. Проте засмучуватися не варто. Зараз головне – наше здоров'я. Впевнені, вже наступної весни зможемо насолодитися витонченою красою дерев без обмежень і зайвої суєти. На цьому в мене поки що все. На все добре, бережіть себе та своїх близьких.